роки програма народного контролю допомагала людям у вирішенні соціальних та комунальних питань, проводила власні розслідування, викривала корупціонерів. Нині народний контроль підбиває підсумки. Протягом останніх 2 місяців ми піднімали питання хрущівок, безпритульних тварин, перевіряли комунальні установи та боролись разом з громадою Людавки за екологію та безпечне майбутнє. Народний контроль реагував на звернення громадян та освітлював болючі питання Вінницької громади, намагаючись змусити владу працювати чесно та в інтересах мешканців міста та області. До нас скаржилися жителі будинків, де без їхньої згоди встановили загальнобудинкові газові лічильники. У березні 2017-го мешканці 10-поверхівки на Пирогова 89А помітили газовиків, які розпочали роботи із встановлення загальнобудинкового лічильника. Без нашого відома Вінницагаз в вечірнє время вирішила встановити, встановили, як ви бачите, загальнобудинковий лічильник над будинок і мали його підключати, взагалі не попереджаючи нікого. Ми не допустили до цього. У випуску «Газові схеми» ми висвітлили проблему та закликали «Вінницюгаз» врахувати думку споживачів. Згідно закону України про забезпечення комерційного обліку природного газу, саме статтею 6, визначено, що до 1 січня 2018 року компанія, яка забезпечує газопостачання, зобов'язана або за власний рахунок, або за рахунок коштів місцевого бюджету чи інших джерел встановити прилади індивідуального обліку газу для населення, яке використовує газ тільки для підігріву їжі. В програмі «Вода за ціною золота» народний контроль з'ясовував, чому жителі Пирогова 59А отримують захмарні нарахування за гарячу воду та змушені сплачувати десятки тисяч гривень. Мешканці по вулиці Пирогова 59А поскаржилися народному контролю, що отримали платіжки із захмарними нарахуваннями за гарячу воду. З липня місяця 16-го року до февраля місяця 17-го року ціни на гарячу воду виросли в 10 разів. Якщо на сім'ю 3 чоловіка платилося від 350 до 380 гривнів, то вже в февралі місяці 17-го року вони списали на одну людину за гарячу воду 400. Ми піднімали питання хрущівок, адже ці 5-поверхові будинки ще за радянських часів планувалися як тимчасове житло. І термін їх експлуатації вже давно закінчився, тож і нині їх мешканцям загрожує справжня небезпека. Цегляні будинки, як правило, не менше 50 років, у них термін придатності. У панельних є різний вік, але він коротший, ніж 50 років. Самі, будемо говорити, самий короткий термін – це 25 років. Він давним-давно закінчився. Про гуртожиток на вулиці Порика ми зняли окрему програму, адже термін придатності будівлі вийшов, і залишатися тут жити людям нині надто ризиковано. Зовні потроху облітає плитка, а сама будівля схожа на скриню з сюрпризами. Жахливими сюрпризами. Через те, що у підвалі постійно рвуться труби з гарячою водою, там утворюється болото, яке взимку практично не висихає. Вода випаровується, стіни натягуються вологою і обростають небезпечною пліснявою, яка їх роз'їдає. Одного дня до нашої редакції звернулись батьки 5-річного хлопчика, на якого в магазині впали незакріплені металеві двері і сильно травмували дитину. Народний контроль втрутився у ситуацію. Я хочу сказати, що коли ми заходили в магазин, ці двері знаходилися по центру магазина, їх було троє. Вони десь були відкриті на 30 сантиметрів від своєї осі, тобто від лутки, і ніяким чином вони не були закріплені. На той момент вони знаходилися, опора їхня була, це дощечка. Ми намагалися змусити поліцію відреагувати на заяви постраждалих громадян згідно чинного законодавства, а адміністрацію магазину дотримуватися правил техніки безпеки. Тож які торговельні точки вам відвідувати, а які краще обходити, вирішуйте самі. А от жителі Людавки звернулись до народного контролю, щоб запобігти виникненню екологічного лиха. Адже біля їхніх домівок незабаром розростеться сміттєзвалище, будування якого запланувала Вінницька міська рада. Ми неодноразово проводили з вами акції протесту, щоб на нашій території, на території колишньої військової частини, на території Людовської сільської ради на землях, за межами населеного пункту, тобто в лісі,
припинили будь-яке будівництво, а саме незаконне будівництво полігону твердих побутових відходів. Ми привертали вашу увагу і до таких проблем, як засолені комунальниками вулиці. Нещадна обрізка дерев. Аварійні пластикові люки. Роздовбані тротуари. Проблемні пасажирські перевезення. Небезпечні пандуси. Ми змушуємо владу працювати чесно. Анастасія Клименко, Людмила Левченко, Сергій Вишньовський і вся команда народного контролю на Вінниччині.